китаянки Сари Хінслі від народження немає кистей рук, але вона намагається все робити сама. 4 роки тому її удочерила американська родина. Сьогодні Сарі 10 років, і вона переможниця національного конкурсу з каліграфії. Дівчинка отримала премію в $500 за найгарніший почерк в номінації для дітей з обмеженими можливостями. Англійську мову Сара вивчила, спілкуючись зі зведеною сестрою Веронікою. Тоді ж навчилася і писати. А ще вона чудово плаває, грає в шахи, малює та навіть ліпить із глини. Її мама каже, що ще жодного разу не чула від дівчинки слів «не можу». Для завзятих немає перешкод.